Україні! Героям слава! Ну, сьогодні ми проводимо турнір «Сильна нація». Організували його такі організації і воєнні формування, як полк Азов, Східний корпус, цивільний корпус і члени батальйону «Полтава». Тобто, в принципі, цей турнір показує, що ну, помимо нашого воєнного содружества, і братство. Тобто ми ще все-таки і спортсмени, тобто, ну, сьогодні ми здесь зібралися в форматі спортивного турніру. Кросфіт, стінка на стінку, за моєю спиною ребята отрабатывають там рукопашний бой, тобто ножові бої. От, ну, таке спортивне мероприятие воскресне. Не довернув, якщо руку не вийде вперед, то встиг перевернути, тому що в нього швидше. Мені приходиться все зробити ось тут. Я то заганю, але він заходить слабо. Встали. В удовольствие, вот так все пойдет. Нету какой-то отдельной роли Азова, Схидного корпуса, цивильного корпуса, патриотов, активистов. Это просто общий такой день единства, день силы, день единства вот правой молодежи в первую очередь. Вот он сегодня происходит. Ребята тренируются, показывают навыки, умения, учатся чему-то новому. В ближайшее время мы начинаем заниматься по-настоящему широкими задачами. Мы хотим по-настоящему широко войти в общество с нашими идеями, идеалами, сделать их идеями, идеалами Украины. Я его колю, он меня колет. Линча неудобно резать. Нужно либо перехватить нож, либо...